України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Ніч на Дніпропетровщині минула знов з обстрілами. Ворог гатив по Нікопольщині. Били з РСЗВ та важкої артилерії. Під прицілом російська орда тримала три громади – Нікопольську, Марганецьку та Мирівську. Їх атакували 5 разів. На щастя, людей не зачепило. Від обстрілів у місті понівечене одне з підприємств, пошкоджено з десяток домівок, господарську споруду, газогін та лінії електропередач. У Мирівській громаді побиті 3 приватні будинки та 4 господарські споруди. У всіх громадах, які сьогодні вночі потерпали від обстрілів, надзвичайники продовжують обстежувати території. Масштаби руйнувань наразі уточнюються. Доки рашисти не припиняють обстрілювати Дніпропетровщину, роботи додається нашим рятувальникам. Піротехніки продовжують знешкоджувати вибухонебезпечні предмети, якими окупанти гатять по області. Так, на прикордонних територіях Апостолового, що на Криворіжжі, ДСНСники в полі виявили 2 сучасні касетні елементи від РСЗВ «Ураган». Ще один бойовий елемент від «Урагану» надзвичайники знайшли в Нікопольському районі. Вибухівку рятувальники знешкодили, надзвичайники вкотре наголошують – якщо ви натрапили на небезпечні предмети, повідомляйте на 101 або 102. Танки, САУ та РСЗВ. Росія стала головним постачальником важкого озброєння для ЗСУ, кажуть у Генштабі Міноборони України. З початку війни Україна отримала від західних партнерів менше важкої зброї, ніж затрофеїли в рашистів. Так, українські захисники забрали собі на озброєння понад 400 російських танків, 445 бойових машин піхоти, майже 200 рашистських броньованих машин. А ще українські воїни забрали на свої потреби 44 російські РСЗВ. У мережі кількість затрофейної техніки, жартуючи, прозвали російський ленд-ліз. У Павлограді горів будинок. Рятувальники Дніпропетровщини отримали повідомлення, що у місті зайнялась оселя. На місці надзвичайники встановили – пожежа виникла у приватному будинку. На щастя, обійшлося без постраждалих та загиблих. Будинок виявився нежилим. Усередині нікого не було, вогонь знищив старе майно та сміття. Прихистили переселенців, отримаєте гроші. Українці, які безкоштовно надали притулок людям з небезпечних регіонів, розраховуватимуть на матеріальну допомогу, а це 900 гривень. Раніше це було 450 гривень на місяць за кожного переселенця. Компенсацію збільшили з 1 жовтня, повідомляють у Кабміні. Купити житло з телефона. В Україні запрацювала нова державна програма доступного кредитування «Є-оселя». Щоправда, поки в тестовому режимі. Це послуга, за допомогою якої українці зможуть придбати житло з мінімальним початковим внеском, а це 20%. А ще з кредитуванням до 20 років на вигідних умовах. Масовий запуск програми відбудеться у 2 жовтня. Про це повідомляють у Міністерстві економіки. Послугою можна буде скористатися в мобільному додатку «Дія», а подати заявку можна буде всього в декілька кліків. Взяти участь у програмі зможуть військові та правоохоронці, медики, освітяни та науковці. 3600 новеньких ноутбуків отримали вчителі Дніпропетровщини. У цих комп'ютерів операційна система від Google орієнтована на роботу в інтернеті. Є електронні таблиці, шаблони презентацій і тестовий редактор. Все, що потрібно вчителям для дистанційних уроків. Ці машини швидкі і компактні, працюють без підзарядки цілий день. Надана техніка – це продовження ініціативи «Ноутбук кожному вчителю». Вона – результат домовленості МОН із компанією Google та реалізована за підтримки ЮНЕСКО. Техніку отримали освітяни усіх 86 громад області. У нас впроваджується цього року вже повністю електронні журнали, забезпечуємо. 2 школи вже працюють повністю і 4 ще впроваджуються цього року. Тому ми переходимо повністю на дистанційну освіту, переходимо на електронний формат
і журнали, і щоденники, і на сьогодні це наше сьогодення. Я думаю, навіть коли все це завершиться, ми продовжимо використовувати ці цифрові технології, оскільки це і зручно виявляється, і дійсно це сьогоднішній день. Ноутбуки використовуватимуть для онлайн-навчання у школах та спеціалізованих навчальних закладах. В останніх, кажуть вчителі, сучасна техніка дозволить максимально наблизити процес до живого. Нам, як нікому, потрібна саме потужна техніка, завдяки якій ми зможемо здійснювати навчальний освітній корекційний процес. Тому що діти з порушеннями слуху дуже потребують онлайн-режиму для того, щоб ми могли викладати за білінгвальним методом, тобто одночасно здійснювати і викладати і усним мовленням, а також за допомогою жестової мови здійснювати перегляд. Для учнів ліцею в цьому році існує предмет трудове навчання. Але ж фізико-математичний ліцей, ми повинні дітей навчити чогось такому цікавому і те, що їм знадобиться в майбутньому професії. Тому ми трудове навчання віддали на уроки роботи техніки. Перші роботи, які вони нам показували, це були світофори, це були ялинки, це було освітлення кімнати. Оце за цей місяць вони це початкові їх роботи. Нам вважаємо, що до кінця року вони щось там потужне зроблять. Поки що не серед зорь, а за студентськими партами. У Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара відзначають Всесвітній тиждень космосу. Майбутні інженери-ракетники зустрілися з генеральним конструктором КБ «Південне». Говорили про освітні можливості та перспективи працевлаштування для студентів фізико-технічного факультету. Деталі у наступному сюжеті. Фізико-технічному факультету ДНУ понад 70 років. Весь цей час тут готують спеціалістів ракетно-космічної галузі. І до сьогодні Дніпровський фізтех – осередок майбутніх фахівців машинобудування та космонавтики. Задля швидшого забезпечення профільних підприємств молодими кадрами, в ДНУ впроваджують програму дуальної освіти. Буде сформовано перелік баз практики, зокрема на ДКБ «Південне», щоб студенти вже з 3-4 курсу мали практичні навички, могли там отримувати. І далі вже після дипломування працевлаштовуватись на таких серйозних підприємствах ракетно-космічної галузі. Відтепер фізтехівці можуть поєднувати навчання і стажування з перспективою працевлаштування. Усіх мотивованих студентів готове приймати КБ «Південне». З технічної точки зору ми можемо взяти всіх студентів, які є на фізтехі. Але це в кінцевому результаті буде визначатися учебними планами і програмами. Ми готові прийняти на роботу всіх, хто проявить відповідний інтерес, всіх, хто заінтересований працювати в конструкторському бюро «Южне», я вам гарантую, буду трудоустроєно. На факультеті вже претенденти на місця майбутніх працівників конструкторського бюро. Магістрант Вадим володіє навичками 3D-моделювання та має досвід роботи на верстатах. У майбутньому хоче займатися конструюванням та моделюванням. Це основа будь-якого проєкту, вважає студент. Цей напрямок потрібен всім, так як і Україні, і Європі, і Америці. Технології завжди потрібні. Цей напрямок зараз досі потрібний, так як зараз воєнна ситуація в країні і ракетобудівна промисловість потрібна всім. Загалом цьогоріч фізико-технічний факультет ДНУ прийняв 173 нових студентів. Це більш ніж на 20% порівняно з минулими роками. А кожен десятий випускник фізтеху вже працює на КБ «Південне». Після того, як ми зробимо більш тісну таку взаємодію, яка була в свої часи між нашим університетом і підприємством, я думаю, що кількість таких випускників буде збільшуватись, тому що вони будуть проходити практику, як я вже казав, будуть краще розуміти, для чого вони навчаються і як вони можуть принести користь собі і державі саме на одному з тих підприємств. Ніколь Савченко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Ми – мужня країна, Україна.